Кам'янське не звали ще рак залиште собі. Ні відходам Рокобана – наше місто для людей, а не для відходів. З такими плакатами страйкували мешканці Кам'янського під стінами Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. До Києва їх привів дозвіл відомства підприємства Рокобан на збирання, зберігання та утилізацію небезпечних відходів. Однак екологія міста і так страждає від підприємств-забруднювачів. Ще одного їм не треба, кажуть кам'янчани. Тому створили петицію з вимогою скасувати рішення і приїхали до столиці. Рокобан числится в Киеве. Пусть они в Киеве у себя в конче заспе это поставят и дышат этим воздухом, а не нас травить. У міськраді Кам'янського кажуть, дозвіл на небезпечну діяльність викликає сумніви. Та й громадські обговорення, скориставшись ситуацією з ковід, міністерство не провело. Залишилися також без відповіді офіційні звернення міського голови до прем'єр-міністра, міністра захисту довкілля, численні скарги департаменту екології та петиція кам'янчан. Ми офіційно передали листа та зареєстрували його, маємо реєстрацію. Це резолюція учасників мітингу, де дана акція проходить від імені територіальної громади. Вона зареєстрована. Тут є наші вимоги, де ми хочемо, щоб рішення було скасоване. Міністерство сказало, що на все це необхідний час, але ми терплячими почекаємо, але довго чекати не будемо. Наразі міська рада Кам'янського направила позов до окружного адміністративного суду Києва про скасування висновку з оцінки впливу на довкілля діяльності Рокобану. Кажуть, їх хвилює екологія та здоров'я жителів. Тож не зупиняться і йтимуть до кінця. У нас достатньо аргументів для того, щоб вони цю діяльність не проводили. То, що у них немає договору на водопостачання, водовідведення, то, що у них немає договору на предоставлення електроенергії, это является достаточным аргументом для того, чтобы отменить им разрешение на хозяйственную деятельность. Альона Ветрова, Ірада Акімова, Максим Алєщенко, Open News, телеканал «Відкритий».